Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». Гарна новина для вболівальників футболу, адже 10 грудня відзначають Всесвітній день цієї гри. Одним із найкультовіших футбольних матчів в історії вважають гру Мілану проти Мадриду, Манчестер Юнайтед проти Баварії та збірних Італії проти Бразилії. Всі ці ігри відбувались у 80-х-90-х роках минулого століття. Проте навіть вболівальники-початківці не оминають своєю увагою ці ігри. Футбол заполонив серця сотень тисяч людей та вважається одним з найпопулярніших видів спорту на планеті. Десятого грудня по Тернопільській області можливі опади. Температура вночі до 2 градусів морозу. Вдень 1-2 градуси тепла. У Тернополі також можливі опади. Температура вночі опуститься до мінус 1 градусу. Вдень 1-2 градуси з позначкою плюс. Знайти місце, де пограти футбол у грудні, трохи складно. Проте передивитися культові матчі вдома – чудова ідея. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».